Будемо мати молитву за наші доми. Так важливо помолитися за наші сім'ї, за наші доми, за чоловіків, за жінок, за дітей наших. Ми живемо в час, коли цей час робить виклики, які ми не передбачували виклики для сімей і сімейних людей. Час робить виклики, тому що життя стає дорожчим. Час іде набагато швидше, летить він просто. Не вспіваємо, їздимо, літаємо, знаєте, пішком мало ходимо і не вспіваємо нічого. Ви знаєте, наші думки гасають по цілому світу, і їх просто важко обуздати. Так як тих, знаєте, табун коней, дуже важко наші думки обуздати, бо вони гасають скрізь. нас... Наш кругозір, він розширився через інтернет. Ми попали в ту павутину, яка, знаєте, так швидко десь запутує. І час такий, який ну, він є лукавий, він є небезпечний, він є останній. І про це нам Біблія говорить. Але ми маємо пильнувати, брата і сестри. Церква має пильнувати, і особливо, коли ми живемо на землі, нам потрібно молитись, щоб Бог давав нам мудрості, сили якраз встояти в тих чи інших випробуваннях, обставинах, які ми маємо в нашому житті. Хай Бог благословить всіх, хто сьогодні потребує цього, і ми будемо молитися. Ви знаєте ті сім'ї, за які потрібно молитися, які ви молитеся. Хотів би говорити про дітей, знаєте, Христос і діти. В житті Ісуса Христа траплялися діти. Сам Ісус Христос був немовлям, Він був у покорі у своїх батьків. Він зростав, будучи сином Божим, будучи Богом, Він став людиною. Він був дитиною. І як дитина, з самого початку він мав багато нападків на себе. Навіть ви пам'ятаєте, що. Родитися не було нормально. пологового будинку він в хліві народився, положили його в яслі. Ну Ось така. Я не думаю, що наші діти, ну, хтось, можливо, не довіз до родома в скорій кареті, а в скорій помощі народився, або в машині десь. Ну, то це ж не в хліву, правда. От, але, але все ж таки в пологовий будинок попав потім. Або ну, є такі от моменти, коли ми можемо думати про це, що сам син Божий, будучи дитям. Маленькою дитинкою його батьки мусили переховувати і втікати в Єгипет. Чому? Тому що він, була небезпека, його хотів іроду вбити і шукав вбити його, як царя, як царя, який народився. І батьки мусили ховати його. Але потім разом зі своїми батьками він ходив до храму і на богослужіння ходив. І ми бачимо, що. Про життя Ісуса Христа, таке як людини, яка дитини, яка зростала, підлітком вставала. Знаєте, ну нічого не описується. Багато, можливо, якихось переказів є, але ми на ці перекази не звертаємо уваги, і ми знаємо, що нам достатньо, що він був у покорі у своїх батьків. Тобто він упокорився своїм земним батькам, які доглядали а, була, а були відповідальні за його життя. Ну, в нього ще був Отець Небесний, який дивився за його життя, який післав його на землю, який, який чекав, поки його син виконає важливу місію для всієї землі, особливо для людства, щоб спасти всіх людей. Він став людиною. Слава Ісусу Христу! І це є велике для нас є щастя, що ми є спасені через Господа Ісуса Христа. Наші діти даровані, і кожного із нас це є подарок, це є благосвіння від Господа, коли ми маємо дітей. Хтось не має дітей. Ви також не обділений Господом. То я хотів би сказати вам, тому що ви можете мати їх набагато більше, ніж ті, які мають, тому що ті, які мають, то вони називають своїми. Це їхні діти. А в кого немає дітей, ви можете мати дітей всіх. Для вас можуть бути діти інших, вони для вас можуть бути. Ви знаєте, поки що в поки що мене якби, не було внуків ще, то, то я якби, тішився тим, що в мене внуків багато в церкві є. От, зараз з'явилися вже свої внуки, але ті внуки, які є в церкві, мені цікаво, знаєте, як вони зростають. Коли маленький, десь хтось прив'язувався до тебе і кожного разу десь привітається, десь зустрінеться, десь цукерка хоче, щоб ти дав, де ще щось, знаєте, щоб обняв, десь взяв на руки, десь під, підкинув би, так знаєте, десь. І ось діти це відчувають. Але проходить деякий час. І ти дивишся, цю дитину не візьмеш на руки, це вже не підкинеш, це вже цукерком не купиш, це вже, знаєте, так десь і ще й може гонорово пройти поміж тобою. Все може бути, розумієте, чому це є діти здатні зростати? І так швидко бувають, діти ростуть, і особливо чужі. Так швидко вони ростуть. Літо проходить раз, дивишся, вже десь на пів метра виросли і вже не впізнати. І це, це такий момент, і в житті Господа Ісуса Христа на Його службі в Його служінні траплялися діти. Траплялися діти, за яких він відстоював, яких він боронив від тих дорослих людей, які не розуміли, що ці діти роблять. Вони не розуміли. І в псалмах ми знаходимо, що якраз діти здатні були хвалити. Хвалити Господа. Діти здатні були прославляти Господа, і в псалмах я не знаю, до чого це написано, але в восьмому розділі написано: Господи Боже наш, яке, спас... яке славне ім'я Твоє по всій землі слава Твоя, Воз... вознеслось вище небес. із уз дітей і немовлят учинив ти хвалу задля ворогів Твоїх. Щоб зробити безмовними, безмовним ворога і месника. Коли діти прославляли Господа, коли діти славили, коли діти возвеличували Господа, вороги ставали. Починали мовчати. І цей текст, Слава Божого, ми бачимо, зустрічається, коли Ісус Христос був в храмі в Єрусалимському, коли повиганяв всіх, хто там міняв, продавав Євангеліє від Матвія, 21 розділі, 16 вірш. І коли почав ісцеляти недужих, виганяти демонів, благословляти людей, там діти прославляли Господа. Так описує в Матфія, там діти прославляли Господа. І, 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 і ці такі релігійні люди, вони, вони казали, заборони цим. Вони навіть не назвали дітей іменем або діт... не назвали їх, це... дітям, скажи, щоб замовкли. Цим скажи, щоб вони мовчали. Знаєте, а Христос не забороняв їм. Вони хвалили Господа, Осану, сину Давидовому. Вони могли прославити, звідки Бог давав їм це почуття і відкриття. І як важливо, знаєте, коли діти можуть прославляти Господа. Діти, коли батьки намагаються, знаєте, створити через своїх дітей хвалу для Господа. Я не знаю, чи ви вже підготовили, щоб ваші діти створили хвалу для Господа, ні, сьогодні. Підготовили та да так, -да так, -да, це я, я до вас звертаюся. Люба, готові ваші діти? От, от бачите, от, от ця сім'я я якраз, ну знаєте, хотів запитати і так думаю, питати, не питати, ви так гарно сидите, Ви тут думаю, літо, канікули, ну що дітей напрягати, хай відпочивають діти, ну, чо, може батьки не будуть заставляти, ну закінчили школу, ну хай діти відпочинуть. Ви знаєте, але батьки можуть вчити дітей, спонукувати дітей, щоб вони могли. Створювати хвалу для Господа. Бо діти можуть прославляти Господа, коли є дитячий хор в церкві, це прекрасно, коли вони виходять і співають для Господа. Це прекрасно, коли, коли вдома, в сім'ї, знаєте, діти можуть прославляти Господа, коли в піснях, віршах, знаєте, коли вони зібрання роблять вдома в себе, от так можуть зібратися і проводити богослужіння, коли це багатодітні сім'ї. І це для слави Божої. Господь якраз створив. Хвалу через, через дітей, через їхні уста. І оце проче слово якраз говорить про те, що е, діти способні, як вони вміють, як вони можуть прославити Господа. Вони здібні це зробити. І Хай, хай дійсно, і в нашій церкві через дитячі уста славиться Господь, щоб Господь наповняв Духом Святим, силою своєю, хрестив Духом Святим дітей, щоб вони могли б славити Господа. Це допоможе їм. Знаєте, коли Божа благодать буде на них з самого початку, це допоможе їм. Це не просто хрестика якогось носити на шиї, просто як оберіг. Ні. Ви знаєте, коли Божа присутність буде і помазання на них, оце буде їх берегти. Господь буде з ними, ангел Господній буде з ними завжди, коли, коли помазання буде на них. І е, так важливо, мати, е, діти можуть мати відкриття. Діти можуть мати відкриття від Господа. Не просто великі пророки мають відкриття, пастирі мають відкриття. Діти можуть мати відкриття. І діти можуть деколи говорити, коли батьки говорять, деколи говорять істини. Деколи те говорять, що Бог хоче сказати батькам. Знаєте, коли треба бути уважним і прислухатися до цього. І в Біблії ми знаходимо текст Божого Слова, коли. Самуїл був народжений у батьків і Анна, вимолила його у Господа, і вона принесла і посвятила свою дитину на служіння. Це не просто, знаєте, нащо просити, щоб потім вітати. Але ця жінка це зробила. Вона розуміла, вона випросила, Бог дав цю дитину для неї, і вона посвячувала його для Господа. Ця дитина залишалася її, але вона віддала йому його. Тому, хто його дав. Вона привела в храм, коли ця, ця дитина виросла. Ми читаємо у першій книзі Самуїла, і принесла в храм і посвятила його. І це посвячення, воно було таким, знаєте, ну, сильним, коли вона привела і каже до священника Ілія: Пане мій, це 26 й вірш першого розділу. Пане мій. Так правда, як живе душа твоя, я, я та жінка, що тут перед Тобою стояла, благаючи Господа. Про цього хлопчика благала я. І Господь злянуся на моє благання, що його заносила я до нього. Оце ж і віддаю я його Господу на весь вік його, щоб служив Господу, і залишила воно його там, Господу. Це такий унікальний. Момент в історії, коли жінка посвячувала свого, свою дитину на все життя служіння Господу. І цей Самуїл він виростав, крім нього не все так було гаразд, крім нього не все було так свято і праведно. І він міг би це бачити, він це бачив. Але його серце було бережене. Знаєте, мамини молитви, мамина одежа, яка була на ньому. Тому що кожного року мама приносила йому на виріст одежу. Тобто він підростав, і мама йому шила кожного року приносила і благословляла. Вона бачилася з ним. Але ця, ця дитя, воно було при храмі, при священнику, при ілії, і він зростав. І Божа благодать була на ньому, помазання було на ньому. І коли. Не так часто були пророчі слова, то цей хлопчик, який е, служив в храмі, він там е, спав при ковчезі, і Господь почав промовляти до нього. Господь почав промовляти до дитини, не вибрав, знаєте, е, священника, не вибравши його синів, нікого не вибрав. Він вибрав цього хлопчика, який був посвячений до Господа, і він почав говорити до нього. І те, що він почув. Для нього було це страшно. Він не міг навіть розказати, тому що я думаю, що до нього гарно ставився Ілій священик. Це була добра людина. Знаєте, настільки добра, що своїх навіть синів не зупиняв у його беззаконні. Він просто їх журив. Якби трошки він був категоричніший, якби трошки він був би такий наполегливий, щоб він міг зупинити. Ні, він добра була людина, священик був. Знаєте. І е, він не хотів відкривати, коли Господь йому відкрив. Господь йому сказав: Самуїле, Самуїле! І він і знов, і йшов до священника. і священник його навчив, коли покличе тебе той, хто кличе. Скажи, ось раб твій слухає. Він почув, він благословив, е, е, мав благословення. І він, е, в Ізраїлі почали чути, що Господь є. З е, Самуїлом, що Господь говорить до нього, Господь відкриває для нього, е, Бог відкриває через дітей. Хотілося б, щоб ми могли б розуміти, наших дітей може використати Господь для відкриття. Коли ми молимося, Боже, відкривай нам Твою волю, відкривай Твої, Твої тайни, відкривай те для наших дітей. Так важливо, щоб наші діти були наповнені були відкриттям Божим. Сьогодні, сьогодні наші діти можуть бути наповнені чимось іншим. Ви знаєте, коли я дивлюся, ну от, така дитина, рік, рік, дитині, рік дитині. Чому так дитина прив'язується до телефону? От є різні ігрушки, розумієте, ну повно ігрушок зараз, цікавих, красивих, ну, машинки, ну там. Книжки, ну ще щось. Я знаю, в нас була внучка, і е, коли вдома була, вона любить любила ну, Я не знаю, як зараз, бо е, вже довший час з нею не спілкувався, а, а ви знаєте, любить, любила книжки. Маленька така дитина, і по 10 разів, 20 разів на, на день ту саму книжку листає, розказуй, е, говори. Там ще, що якщо щось, як щось цікаве, вона ще щось буде тобі розказувати. Знаєте. От, але коли трошки виростає, чому так тягне дитину до телефона? Ви можете мені сказати, чого? От чому дитину. Покажіть раз мультика, другий раз мультика, покажіть ще якесь ще щось, знаєте, і вже дивиться, і вже воно нажимає, і вже дивиться, вже все шукає, як би то знайти, як би знайти. Тільки побачить де телефона, і зразу, зразу, нічого не треба. Положіть цукерка і телефона. Візьміть експеримент, проведіть. Якщо дві руки, так, да, положіть більше. Але ви знаєте, що мені кажеться, мені кажеться, що в першу чергу буде тягнутися до телефону. Мені кажеться, що буде в першу чергу тягнутися до телефону. Проведіть цей експеримент із своїми дітьми. І тоді ви побачите, що це є непроста річ. Непроста річ, що потрібно зараз, ви знаєте, ну якби батькам звернути увагу, що відкриття було від Господа. Щоб наші діти вони не заповнювали б на всередину свою свій розум тим, що легко дається. Але те, що від Бога, воно не просто дається. Воно дається, знаєте, не, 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 простим, не, не просто кнопку нажати. Це треба жити. Це треба молитися, це треба шукати. Ви знаєте, для наших дітей, і Господь Ісус Христос Він також звернув увагу на те, що для наших дітей це є Царство Боже. Вони їм належить Царство Боже. Вони претенденти на Царство Боже. Для нас, старших людей, треба покаятися. Треба ісповідуватися, Потрібно багато таких от моментів себе, знаєте, змінити, повернутися від того, щоб спасіння отримати, прийняти Ісуса Христа. А діти так просто, знаєте, для дітей так просто дається Царство Боже. Так просто дається. І в Євангелії, В Марка ми знаходимо в 10 розділі. Євангеліє від Марка, 10 розділ, 15 і 16 вірш. По правді, по правді кажу вам: хто не прийме царство Боже, як мала дитина, той не війде в нього. І, обнявши їх, поклав руки на них і благословив. Ну, 14 вірш говорить, дайте дітям приходити до мене. І не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. Хто не прийме Царство Боже, як мала дитина, той не війде в нього. Дуже просто, дуже просто потрібно прийняти царство Боже. Сьогодні, чому люди не хочуть або не можуть спастися? Тому що в них своя уява, в них свій логарифм, вони думають, от так, от так потрібно зробити, і ти будеш спасений, і ти будеш мати Царство Боже. Ісус Христос чомусь Він показав на дітей, що таких є Царство Боже. І хто не буде так, як дитина, то в царство Боже не війде. Простота. Дуже просто відносина з Господом потрібно бути. Не потрібно, знаєте, якісь схованки гратися, не потрібно лукавство проявляти, не потрібно якийсь обман, не потрібно думати про щось. Просто як дитина. І така людина може осягнути е, царство Боже. Євангелій від, від Матвія, в 18 розділі, ми знаходимо такі слова, третій, четвертий вірш. По правді кажу вам, коли не навернетеся та не станете, як діти, то не війдете в Царство Небесне. Отже, хто смириться, як дитя, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто буде серед нас більший, задавалися це питанням учні. Христос поставив дитя серед них і сказав: по правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете, як діти, не станете, як діти. Сьогодні коли ми приходимо в церкву і ми являємося дітьми Божими, ми говоримо про те, що ми є діти Божі. Ви діти Божі, брати і сестри? Ми тепер діти Божі. Чому ми народилися від Нього, ми стали Його дітьми. І всі ми, незважаючи на якийсь то вік старші, молодші, ми являємося дітьми. Ми являємося дітьми. Це, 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 це дуже такі дивні речі. Знаєте, коли мій син стоїть, він моя дитина. Але він вже має своїх дітей. Він має своїх дітей. Але він залишиться дитиною на все життя. Скільки я буду жити, він буде для мене дитиною. Хіба не так? Ще мама, деколи, знаєте, вже йому 50-60 років. А питає, а в тебе носки без, там. не, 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 не Ну, ну, там, ти ти знаєш, ти поїв вже, ти попив чаю, там візьми з собою парасольку, там там, ще що. Мама це говорить, якому 50-60 років дитині. Він залишається дитиною. І от, Ходячи до церкви, Ходячи до церкви, я вам хочу сказати, деколи ми стаємо книжниками і фарисеями, стаємо такими релігійними людьми, стаємо такими людьми святими та праведними, що до нас не можна доторкнутися. Хтось на нас подивиться, чи нам щось скаже, ми зразу починаємо бундючитися, що це так, про мене так, подумав, хтось мені так сказав щось. Ви знаєте, а потрібно простіше. Потрібно простіше. Якщо про мене хтось щось сказав, а це не моє, то воно вам гірше, а не мені. Якщо про мене щось хтось сказав, а воно не моє, тобто не мені належить, воно не присуще мені, у мене цього немає, то вам гірше, а не мені. Будьте як діти, не приймайте навіть того, що хтось думає, хтось говорить, хтось дивиться, хай дивиться, собі говорить, собі димає, думає і собі. Господи, хай йому так не буде. Будьте як діти в церкві. Ну, от, Нас серед нас старших людей не так багато, є, мені кажуть. знаєте, Чим я старший, тим менше старших людей в церкві. Мені кажеться. Всі, якби є молоді, такі, знаєте, всі десь. От. І, але, але ми так можемо собі думати, дивлячись на людей. Ми бачимо старших людей, які вже в віці, але всередині, чи ми такі? Всередині які? Брат Борис давно вас не бачив в церкві. Слава Богу, радий вас бачити. Карантин пройшов літо, нагрілися, трошки прийшли вже. Слава Богу. Радий вас бачити. Ви форму набираєте спортивно? Трошки похудали на 12 кг. так і тримати. А воно прийде. А Головне, внутрішній чоловік, правда. От він має відновлюватися. Внутрішній чоловік він має відновлюватися. Хіба ви ви думаєте, що вам 70 років? Ні в коєм случі. І так ніколи не думайте. Ні мисні, якщо... Як будь тобі 18-20 років мислі. В от Оце писання говорить: будьте як діти. Будьте як діти. Наш дух він має бути стержним. Він має бути таким же самим, як Халев сказав, пройшло 40 років. Він прийшов в ханаанську землю. Він бачить ті гори, він бачить тих сильних людей. І він приходить і каже: Слухай, дай мені ці гори. Той же самий, як будь тобі, той же самий. Господи, благослови. Духовно так має бути. Духовно так має бути. Чому? Бо тому, що внутрішній чоловік відновлюється. А від чого відновлюється наш внутрішній чоловік? Тому що ми маємо спільність з Отцем. Ми його діти. Ми знаємо, на кого ми опираємося. Ми знаємо, хто за нас. Ми знаємо, якщо ми безсильні, то Він сильний. Якщо ми слабкі, Він сильний. Аллилуйя! Наш Господь. Мені пригадується. Мельник Микола Адамович розказував одну історію, коли він Біблії перевозив контрабандою. Його спіймали десь там в їхньому районі на Коломиї. І він каже, я скажу батьку до них, я скажу батьку. Вони думають, що хто його батько? Що він скаже батьку? «Хто, а хто твій батько? Цар мій батько. Вони пішли, пошепталися між собою і віддали Біблію йому і відпустили. А потім він. Ну, думає, що сталося? Що сталося? А він розумів в прямому смислі. Він скаже Богу. Він має небесного отця, він скаже, і ви получите, бо ви торкаєтеся його слова, і його дитини торкаєтеся. А оказується, там якийсь начальник мав фамілію цар. І вони, вони зрозуміли, що там той начальник, і це його батько, і цей займається контрабандою такою, знаєте, і відпустили його. Бог дав таку мудрість, знаєте, не, не забудьтеся, про що вам говорити. Але в нас є Отець Небесний, слава нашому Господу! І ми, Його діти. Ми маємо бути смиреними людьми і маємо смирятися завжди. Тому що наша плоть, коли ми старші, я знаю, я можу, я вмію, що ти мене учиш, я прожив все ж своє життя, да хто ти такий? Хіба де не чули таких, таких розмов? Я сам використовую такі терміни деколи вже. От, але, але смирення дуже важливе перед Господом. Смирення дуже важливо в церкві, коли ми смиряємося перед Ним. Смирений Бог дає благодать. Він благословляє таких дітей. Він благословляє таких дітей. І в житті Господа Ісуса Христа траплялися діти. І все ж таки. Він їх благословляв, Він приклад брав з них, він показував і направляв дорослих батьків. Дивіться на дітей. Дивіться на дітей. І як просто, коли ти довіряєшся, коли ти довіряєш Богу, дивлячись, як. Ти можеш взяти маленьку дитину, взяти на руки її, повезти туди, куди вона хоче, і повезти туди, коли ти хочеш. Цю дитину можна, знаєте, коли ця дитина смирена. Так само ти в руках Божих. Ти деколи кажеш, тату, Отець небес, ну я хочу це. Ну, Господи, ну я хочу це. Він деколи дозволяє те чи інше щось в нашому житті. А деколи починаєш кричати: Господи, дай мені, дай мені, а Він не дає, бо він краще знає, що потрібно. Для дитини, слава нашому Господу! Він краще знає, що потрібно для вас. І чому? Тому що Син Божий, Ісус Христос, Він був людиною. Він був такий самий, як ми, і Він знає нашу суть. Нас знає. Знаєте, ще буває духовно, діти, духовні діти в нас в церкві додалося через водне хрещення 18 чоловік. 17 прийняло хрещення. Наша сестра Світлана Васильівна вдома прийняла водне хрещення. І все ж таки, 18 чоловік добавилось до церкви. Скажіть, це дорослі чи це діти? Ну... Це так складно сказати. Можливо, серед них є ті люди, які вже можуть бути навіть і дорослими, бо вони народилися згори вже давно. Або народилися і в церкві виросли, Біблію знають, свято живуть. А дехто з них треба вчити. Вони не знають, як як поводити себе, вони не вміють молитися ще добре, вони не знають писання, ще добре, але вони хочуть служити Богу. І вони такі духовні немовлята. І апостол Павло звертався до, в Пістані своєму до, до євреїв 5 у розділі із 11 го вірша. Про це маємо велике слово, та важко його висловити, тому що ви стали нездатні для слухання. Бо коли вам годилося би бути вчителями задля часу, то треба, щоб вас учити першим початків Слова Божого. І стали ви такими, що вам потрібно молоко, а не тверда що сталося? Ті, які мали стати дорослими, які мали стати вчителями, вони чомусь дітьми ще залишалися. Їм потрібно молоко ще давати, а не тверду їжу. Брати і сестри, ми можемо бути як дітьми Божими, ми маємо бути смиренними людьми, але ми маємо мати. Зріст духовний. Ми не маємо бути постійно немовлятими. Ми не маємо бути постійно в незнанні. Ми не маємо ті, які постійно, знаєте, потребують, щоб хтось за них заступився, щоб хтось за них, знаєте, щось сказав. Ми маємо мати від Бога відкриття. Ми маємо мати досвід з наших стосунках, з нашим Господом. Коли ми знаємо інтонацію нашого Бога, коли він говорить, коли ми відчуваємо її, ми розуміємо, де ми не такові. Ми це відчуття маємо всередині і Дух Святий це робить в нас, а не просто так, як-небудь, що попало. Знаєте, отак живеш, прийшов до церкви і пішов з церкви, Запитаєш, а людина не знає, що відповісти ні про віру, ні про силу Божу, ні про дари духовні, ні про справу Божу, ні про діла, ні про працю на Неві Божій. Абсолютно нічого людина не, не знає і нічого не робить. Не мовля, носити треба на руках. Через те ми маємо бути зростати духовно, залишаючись дітьми Божими. В житті Господа Ісуса Христа. Зустрічалися діти: Христос і діти це така важлива тема, яка знаєте, і сьогодні вона важлива для мене, яка який я є сьогодні дитям у Господа? Чи любить мене отець? Чи я люблю Отця. І ось ця ниточка, вона не має ніколи перериватися. Я люблю свого Бога. Я люблю свого Отця, і в мене завжди до нього почуття. найкращі. Я ці почуття ніколи не розміняю ні на що. Чи ви переживали це в житті, коли ви втрачали своїх рідних, чи тато, чи мама помер? А у вас гарні були стосунки з ними? Як це непросто, коли тато чи мама. Сьогодні в нас залишився один тільки тато на всіх, на, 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 на нас, всіх. Це моєї дружини тато залишився. І ви знаєте, мені приємно, що мої діти турбують нас. Давайте поїдемо, давайте поїдемо. Ну, Тому що вік вже такий тато, що, знаєте, ти не знаєш коли і як воно станеться, але дяка Богу, що внуки кажуть, давайте поїдемо. Жінка каже, давайте поїдемо. Побачитися? Так, це можливо матеріально стоїть. Але матеріальні речі не такі важливі, як ось такі духовні речі, душевні речі, які зв'язують нас. І сьогодні хай ці духовні речі, які зв'язують нас з Отцем Небесним, нічого не розділить і не перерве. Ні матеріальні, ніякі світські, ніякі гріховні речі не можуть розділити нас від Бога. Хто нас може відлучити від любі Божої? Кажуть, ніщо не має ніщо розлучити нас через те, хай Господь благословить нас, щоб ми могли б залишатися завжди дітьми Божими. Давайте ми помолимося за сім'ї. Амінь.